13-річний Матвій Глазунов каже, вирішив робити ляльки після перегляду «Кароліна у світі жахів», а згодом вирішив спробувати складати фільми. Складає короткометражні фільми за складною технікою лялькової анімації «Стоп-моушен», який використовує свої ляльки з вовни. Я почав робити ляльок і ці всі фільми, тому що подивився у 6 років фільм «Кароліна у світі жахів». Він мені дуже сподобався. У 10 років я вже почав дізнаватися про зйомочний процес. Він теж був зроблений у стилі стоп-мошен. Тому я дізнавався про зйомочний процес, старався щось повторити з цього, що вони робили. Обвалювати вовну Матвія навчила мама. А з музичним супроводом фільмів допомагає тато. Робити короткометражні фільми хлопець, каже, навчився сам за допомогою інтернету. Старався щось повторити з цього, що вони робили. І ось так я навчився робити такі фільми. Хлопець поділився послідовністю, в якій виконується його творча робота. Ну, спочатку я пишу сценарій, потім, можливо, роблю якусь розкадровку і починаю робити ескізи. Наприклад, ляльок якийсь, починаю вже виробництво фільмів. Спочатку я роблю ляльки, потім я роблю декорації. Ну і підготовлюю зйомочну площадку і роблю зйомку. За словами хлопця, ляльки з вовни – це набагато простіше, ніж пластилін. Першою роботою Матвійка була Меліса. Він працював над цим фільмом майже рік і не дарма виграв гран-при на фестивалі Children Kino Fest. У стрічці розповів про маленьку порівняно з іншими, дуже добру відьму, яка йшла в ліс за інгредієнтом для зілля та загубилася. Вона пішла у якусь заброшену будівлю. Але її знахідка допомогла їй вибратися з лісу. На фестивалі Children Kino Fest роботу Матвія «Чорний лютий» цього року було визнано кращим анімаційним мультфільмом. Маленький лялькар отримав грошову винагороду за свою роботу. Головною героїною Матвійко обрав росіянку, котра перейшла на бік України після побачених кадрів з Бучі. Створення фільму зайняло 3 місяці. Сюжет хлопець написав самостійно. Коли вона побачила кадри з Бучі, вона все переосмислила. Почала топити за Україну, побачила Зеленського і дізналася всю правду про Україну. Також хлопчина показав ще одну іграшку зі свого фільму «Чорний лютий» героя Андрія Хливнюка. Це Андрій Хливнюк. Він в кінці фільму, ну, був такий саундтрек у мене, де присутній був Джон Леннон, бумбокс і Андрій Хливнюк. Матвійко своїми роботами висвітлює сучасні події та втілює свої ідеї. Хлопчина й далі планує продовжувати працювати над новими короткометражними фільмами.